Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Статус кандидата на вступ до ЄС. Які можливості відкриваються перед Україною? Сьогодні про це говоримо з політологом Віктором Пащенко та адвокаткою та політологиною Оленою Доненко. Я вас вітаю. Дякую, що знайшли час завітати. Нарешті в нас є гарні новини, є про що говорити в позитивному ключі в рамках того, що відбувається наразі з Україною. Скажіть, будь ласка, Віктор Пащенко, до вас перше буде питання. Що ж для нас, на вашу думку, означає вступ та взагалі статус кандидата на вступ до ЄС? Великий шанс, велика несподіванка з іншої сторони. Якби восени 2021 року нам сказали, що ми отримаємо цю можливість, що ми станемо кандидатом на вступ до Європейського Союзу, то всі б здивувалися, тому що спрогнозувати таке було... у нас постійно протягом останніх років були люди, які всупереч сподіванням, всупереч надіям і прогнозам, всупереч діям самого Європейського Союзу відстоювали оцю європейську перспективу України. Постійно про неї говорили і все робили в цьому напрямку. Це стосується і урядовців, і представників неурядових організацій. Але фактично головною причиною того, що ми цей статус отримували, стали от події, які ми спостерігаємо в Україні, тобто російська агресія, яка почалася, саме це змінило ставлення до нас в Європі, серед європейців, і змусило на нас подивитися іншими очима, і тому от нам надали цей шанс. Пані Олено, що, на вашу думку, це означає для України? Крім того, що було сказано, на мою думку, також важливим є те, що присвоєння цього статусу, воно обнуляє, скажімо так, наратив російських пропагандистів, які постійно кажуть про те, що кому там та Україна потрібна, ніхто її не чекає в Європейському Союзі і так далі. Європейський Союз цим своїм вчинком показав, що таки нас чекають, і так дійсно цей статус присвоєний нам у рекордно короткий срок, тобто ми пам'ятаємо, що вже на четвертий день війни Україна подала заявку, і пройшло не так багато часу від цього моменту до того, як ми отримали саме цей статус. І також є важливим те, що цей статус, він вже юридично закріплює європейський напрямок розвитку нашої країни. Класно. Власне, про більш такий юридичний законодавчий аспект трохи згодом поговоримо. Пане Віктор, скажіть, будь ласка, от як тепер зміниться, там, що власне вплине такий статус от саме в внутрішній та міжнародній політиці? От спочатку внутрішній. Ми говорили про те, що це шанс, можливість і особливість будь-якого шансу, що він є зворотній, ми можемо його втратити, тому це і виклик для України, в першу чергу, для українського політикуму, для наших державців, тому що коли ми говоримо про зміни у внутрішній політиці, вони є обов'язковими. І якщо їх не відбудеться, то ми цей статус втратимо, причому це може відбутися дуже швидко. Через це, з однієї сторони, ми розуміємо, що ми до вступу до Європейського Союзу не готові, і перед нами є якісь там, є там копенгагенські критерії і так далі. Тобто нам потрібно думати і про ці віддалені наслідки, віддалені цілі, скоріше, які ми повинні там мати на увазі, розуміючи, що через рік, можливо, нам буде актуально вже думати і про це. По-друге, є цілком чіткі, конкретні 7 напрямків, щодо яких зафіксовано, що в яких сферах ми повинні зробити. Тобто тут можливостей для ухилення, можливостей для своїх власних трактовок фактично немає. Тому от є ці 7 напрямків, і в принципі вже восени 2022 року будуть дивитися. Я думаю, що нам вибачать, якщо, наприклад, навіть нічого не буде зроблено конкретно, крім САП. Я думаю, що це от такий Рубікон, який повинен підтвердити, що зміни у нас відбуваються. Але будуть дивитися, чи є якась позитивна динаміка, чи є взагалі якийсь рух по цих 7 напрямках. Так, я думаю, що мінімум рік у нас є. Вони всі цілком конкретні, вони всі повністю залежать фактично від дій влади. У влади є інструменти, головне, щоб у них була політична воля по досягненню.
Ну, це перше, це судова реформа, теж там навіть виписано, що необхідно зробити. Це оновлення Конституційного суду, це боротьба з корупцією, яка включає в себе призначення керівника САП і оновлення керівництва НАБУ. Причому з САПом там теж вказано, що він фактично вже обраний, але його залишилось призначити. Що стосовно НАБУ, то вказано, що необхідно провести процедуру відбору і призначити. І на мою думку, ну, ще можна до числа найважливіших віднести боротьбу з олігархами. Щодо решти, то ну, деякі, очевидно, що на прохання окремих країн якихось включені, деякі включені, там, власне кажучи, для того, щоб Україна, навіть якщо не виконає жодне з положень, щоб щось було виконано там, про аудіовізуальний контент і так далі. Тобто це питання такі навіть швидше технічні, і виконання їх не буде зустрічати якогось опору в межах України. Є те, що там, ну, ми розуміємо, що це прохання Угорщини про законодавство про меншини. Це теж те, що є у нас, і все це можна, частина вже практично зроблена, просто не вистачає політичної волі сказати так, ми це зробимо. І це буде достатньо суттєві зміни у внутрішній політиці. І все це буде супроводжуватись, в тому числі, і змінами і економічними, і так далі, і так далі. Тому що статус кандидата – це не просто якийсь символічний крок. От коли там, занурюєшся у досвід тих країн, які стали членами Європейського Союзу, то вони розповідають і фіксується це на рівні статистики, що найбільше зростання у них було саме в той період, коли вони були кандидатами. От вони стали кандидатами, от вступили в ЄС. І от цей період зростання було більшим, ніж тоді, коли вони вже, власне кажучи, стали членами Європейського Союзу. Угу. Власне, пані Олено, чи вважаєте ви, що саме статус кандидата на вступ до ЄС для нас є таким стартом найголовнішого шляху майбутнього до Європи? Так, звичайно. Статус кандидата, він є певним тим, що ми не могли ніяк пройти без нього, ми нікуди б не далі не могли посунутися. І так, дійсно, щодо цих оцім напрямків, які буде саме Євросоюз дивитися, як ми їх виконуємо восени наприкінці цього року, як на мене, то, мабуть, найбільш складно буде саме з оцим законодавством про національні спільноти, тому що вони називають це завершенням реформи про законодавство про національні спільноти. І тут проблема в тому, що воно ще не прийняте, і крім того, воно має бути має пройти Венеційську комісію, тому це об'єктивно буде певний довгий процес. І, звичайно, що те, що вони будуть дивитися, як кажуть, наприкінці року, це ми повинні усвідомлювати, що наприкінці року це не значить, що Україна має все виконати. Вона має зробити певні кроки щодо виконання, тому що навіть технічно, навіть теоретично до кінця року це неможливо. Щоб далі наша країна перейшла до наступного етапу, до переговорів щодо вступу, так називається цей етап. А можете, будь ласка, коротко розповісти про цю реформу про спільноти? Що це таке? Щодо реформи про спільноти, ми повинні ухвалити певний пакет законодавчих актів, який регулюватиме перебування, скажімо так, національних меншин, національних спільнот. Слово «меншин» вважається не дуже коректним, національних спільнот у правовому полі України. Далі це законодавство відправляється на дослідження Венеційської комісії, вона робить свої висновки і відповідно до них далі чи приймаються зміни, чи ухвалюється це законодавство. Також хочеться вас запитати, як, власне, отримання такого статусу для України, от саме українцям, дасть правовий захист в ЄС? Отримання безпосередньо статусу, мабуть, не вплине безпосередньо на правовий захист, тому що це є певний етап на цьому шляху. І правовий захист вже, мабуть, буде повним, коли Україна стане безпосередньо членом ЄС. Але ми
знову ж таки, повинні усвідомлювати, що це не питання найближчих місяців і навіть не найближчих років. Але як швидко це буде, як швидко ми станемо членами Європейського Союзу, воно в першу чергу все залежить саме від України. Тому що на цьому шляху так можуть бути і певні відкати назад, якщо у нас не буде політичної волі, або навіть, не дай Бог, навпаки, ми будемо змінювати те, що вже прийнято, ті реформи, які вже є, якщо там наші законодавці, наші чиновники почнуть відкатувати якось назад, то ми можемо навіть і лишитися того статусу, який є на сьогодні. Також ми можемо, зараз популярним є згадування прикладу Туреччини, яка має статус кандидата з 99-го року. Але я вважаю, що для нашої країни це зовсім не показова ситуація, там є свої відмінності. І так, країна має статус з 99-го року, зараз 2022-й, і як на мене, то на сьогодні Туреччина навіть далі від вступу ЄС, ніж була у 99-му, коли їй надавали цей статус. Так, далі у 2005-му вони перейшли до нового етапу, до розгляду пропозицій щодо вступу. І в тому ж 2005-му цей процес закінчився. І зараз ми бачимо, що вектор розвитку Туреччини, він не досить таки співпадає з європейським, з вектором Європейського Союзу. Це ми також усвідомлюємо. Я сподіваюся, що нас такий приклад не чекає ніяк, і ми все-таки значно швидше вступимо до Європейського Союзу. Якщо говорити зазвичай про звичайного українця, от чи відчує він на собі такі зміни, що от в Україні є такий статус? Чи поки що ні? Ну, дійсно, якщо ми звернемось до прикладу країн, які вступали в Європейський Союз, то саме з отриманням цього кандидатства в країнах виростав внутрішній валовий продукт суттєво. Але ж тут така ще ситуація, що в Україні зараз є війна, і це не може не внести свої корективи на розвиток нашого суспільства. І тому я думаю, що так, цей статус буде вимагати від України певного підтягнення до рівня країн Європейського Союзу, але все-таки треба робити певну знижку на ту ситуацію, яка зараз є стосовно військового стану і обмежень, і негативних наслідків, звичайно. Дякую вам, пане Вікторе, щодо власне статусу такого, чи він може вплинути на хід війни в Україні? Практично ні. Це не оборонний союз, не безпековий, і надання якоїсь додаткових озброєнь там чогось ще в рамках цих програм кандидатських, які передбачаються, його не буде. Але символічно це дуже важливий має вимір, оскільки, по-перше, показує нам чітку європейську перспективу. Та й навіть по діям наших ворогів ми можемо бачити, як відразу вони почали спеціальні теж інформаційні, спеціальні операції проводити, нагадуючи про ту ж саму Туреччину, з якою нас не варто порівнювати взагалі, в принципі, нагадуючи про інші, сумніваючись в тому, що в нас дійсно є європейські перспективи, розповідаючи, що там все не так гарно, як нам розповідають і так далі. Тобто ми бачимо, що цим наші вороги були дуже збентежені, відповідно, значить, це для нас позитивний сигнал. Звісно, що війна сама по собі буде дуже суттєвою перешкодою для реалізації цього процесу, і допоки у нас військові дії точаться, звісно, що ні про яке поглиблення співробітництва, і навіть гірше того, про фінансову допомогу поки що мова йти не буде, тому що у нас люди, коли чують там сталими кандидатами до Європейського Союзу, у них відразу, не у всіх, але багато є таких, ми ж розуміємо, що виникає запитання, що це конкретно мені дасть. Чи ціна стане менше, чи зарплата стане вище, трішки не розуміючи, що вступ до Європейського Союзу – це нові можливості, скоріше, і для країни в цілому, і для суспільства, а не відразу чітке надання тобі європейської пенсії. Хоча, з іншої сторони, от в цей період дійсно діє цей інструмент, інструмент приступної допомоги, так би мовити. Це вже третій етап буде йти. Він для кожного етапу свій бюджет виділяється. І, наприклад, наші ЗМІ чомусь різні цифри дають, тому я так
для порівняння, ну, орієнтовна цифра, тому що точно не знайшов попередній етап, це було 14 мільярдів євро. Допомога країнам, які перебувають у статусі кандидата. Їх, звісно, 5, але ці кошти поділялися, ну, приблизно там пропорційно до населення. І відповідно, якщо там Чорногорія отримала з населенням, як наш Кривий Ріг, здається, чи Дніпро, чи Кам'янське, мільярд, то звісно, що Україна повинна отримати більше. Аналогічно, крім цих IPA, є інші програми в його рамках, наприклад, так, аналогічна програма з розвитку сільського господарства тих країн, які вступають. Крім того, є окремі програми, які розробляються в ЄС саме для конкретної групи країн. Тобто IPA – це загальний інструмент для всіх країн, які отримали статус членства. А, наприклад, для балканських країн було розроблено так званий берлінський процес, в рамках якого фінансова, технічна і інша допомога надавалася саме балканським 6 країнам. Тому отримання статусу кандидата означає, що зараз будуть розроблятися спеціальні програми, тому що, звісно, що Європейський Союз не зацікавлений в тому, щоб приймати до своїх лав країну, яка економічно і з інших міркувань інфраструктурно не відповідає вимогам Європейського Союзу. Тому нас будуть з однієї сторони змушувати досягти цих норм, з іншої сторони нам будуть допомагати. І звісно, що все це в підсумку відіб'ється і на житті пересічного громадянина. Але для того, щоб все це дійсно почалося, щоб все це дійсно запрацювало, необхідно виконати ці 7 вимог, які на життя пересічного українця вплинуть не дуже. По-друге, це переможне завершення військових дій. Дякую вам. Чи будуть питання? Якщо будуть, то ні, не будуть. Все ж, наостанок, пане Віктор, ще до вас буде від мене питання. Наші вороги сіють зраду, а саме тезу, що начебто такий статус Україна отримала, бо її пожаліли. Як ви це прокоментуєте? Ну, бачите, знову-таки, вони за допомогою саме використання цього слова намагаються принизити наше досягнення. Аб'юз, чи якось це називається на рівні стосунків між людьми? Тому що це аб'юз на міждержавному рівні. Тобто, коли твоє досягнення, там, тобі кажуть, так це ж тому, що в тебе ж батьки, які були, тому ти досяг, і так далі. Аналогічно на рівні держав. А звісно, що однією з причин, чому все це відбулося, стала війна, яку почала Росія. Але це не жалість, це скоріше, по-перше, Європейський Союз, багато що змов було про те, що саме завдяки цій війні, завдяки опору, за українцями визнали європейців. Тому що одна з оцінок, чому взагалі українці борються, тому що вони сповідують ті самі цінності, які сповідує Європа. Відповідно, вони борються за те, щоб їх захистити. І саме через це і схилили ми шальку терезів на свою користь. Другий момент, який теж мені видався важливим, справа в тому, що раніше пересічний європеєць, він не мав особистого знайомства з українцями. І для них це дійсно були якісь, незрозуміло, може європейці, може азіати. Зараз, коли сідлі там 7, 8, 10 мільйонів українців знаходяться в Європі, звісно, звідтіля ми отримаємо дуже різні відгуки, в тому числі від наших громадян, які постійно скаржаться на те, що українці там себе якось не так ведуть. Аналогічно є поодинокі спорадичні відгуки зі сторони європейців. Якоїсь узагальненої оцінки поки що немає, але велика кількість людей побачила, що українці все ж ближчі до європейців. Навіть бачимо ці скандали, що, мовляв, європейці до українців ставляться краще, ніж до біженців з інших країн. І європейці звинувачують в тому, що вони, мовляв, неоднаково ставляться до усіх. Тому що чому українці на цьому фоні більше до них там поваги і так далі, на що європейцям доводиться відповідати, тому що українці ведуть себе трішки іншим чином, через це до них інша ситуація. Тому тут не про жалість, ми реально заслужили це і своєю поведінкою, яку нам вдалося продемонструвати, і цією боротьбою саме за європейські цінності. Пані Олена, чи ви погоджуєтеся на установу? Так, я погоджуюсь, і я бачила таке дослідження, що у великих країнах Європи, там Франція, Бельгія, Германія, рівень підтримки саме людьми пересічними вступу України до ЄС, він сягає більше 65%. Тобто так,
саме це важливо, тобто не те, що як оцінюють політики, а як оцінюють звичайні громадяни цих країн, цього Євросоюзу, до якого ми так прагнемо. І дійсно, якщо до війни я багато їздила там по Європі, і коли чули Україна, то вона асоціювалася більше з Росією. Ну, а Росію до Європи ніхто ніколи не чекав і не чекатиме. То зараз пройшла цей певний кордон між Україною, між Росією і іншим цивілізованим світом, я б навіть так сказала. І Україна зараз потрапляє у цей, звичайно ж, цивілізований світ, вона у першому ешелоні цієї боротьби. І тому так, ми дійсно тепер асоціюємось навіть пересічними громадянами Європейського Союзу, як країна, яка є в Європі, яка сповідує європейські цінності і більш того, яка за них бореться і віддає дуже страшну, платить дуже страшну ціну. Я дуже дякую вам, що завітали нас сьогодні. В наших гостях сьогодні була Олена Доненко, адвокатка та політологиня. Також сьогодні у нас був політолог Віктор Пащенко. Говорили про те, що для України означає статус кандидата на вступ до ЄС. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що нас дивилися.